Реформы продолжаются. Поднять среднюю зарплату по стране до 10 тысяч гривен и ликвидировать очереди в детские сады. Таковы цели правительства на ближайшие годы. Об этом заявил премьер Владимир Гройсман на встрече с представителями региональных масс-медиа. По его словам, Кабмин разработал специальную программу до 2020 года, которая должна увеличить количество мест в детсадах до 96 тысяч. Но самая важная цель на следующий год – рост средней зарплаты. До 2020 року абсолютно ліквідувати в кожному куточку України черги до дитячих садочків. Питання номер один. І це питання буде стояти, я буду вимагати це від мерів, від голів обласних державних адміністрацій. Я готов тут їх підтримувати співфінансуванням, якщо потрібно. Але маємо вирішити проблему, щоб діти, українські діти не стояли в чергах. Але ще одне важливе питання – це довести середню заробітну плату в країні до 10 тисяч гривень у 2018 році. Щоб середній працівник при курсі національної валюти, як сьогодні, при відносних цінах, як сьогодні, отримав заробітну плату в середньому 10 тисяч гривень. Оце наше завдання. Сьогодні 7400.